8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Прикарпатті в містечку Косів у реанімації ковідної лікарні спалахнула пожежа. Четверо людей загинули. Це хворі, які в цей час перебували в палаті. Зайнялося близько 10-ї вечора на першому поверсі закладу. Вогонь за лічені хвилини охопив усе приміщення. До прибуття пожежників медики змогли самостійно вивезти на вулицю 12 хворих. Але водночас постраждали самі, тож трьом медпрацівникам допомогу надавали вже рятувальники. У палаті вогнеборці виявили тіла чотирьох пацієнтів. Уже відомо, що причиною трагедії став кисневий балон. Чому він спалахнув, наразі з'ясовують. Вибуху не було. Можливо, це несправність кисневої апаратури, але і цього мало бути джерело запалювання. Я все ж таки думаю, людський фактор. Пропуск кисню і, ну, можливо, хтось запалив свічку, можливо, сигарета. Ну, це тут треба вивчати детально. Слідство зараз цим займається. І ще одна масштабна пожежа сталася на Тернопільщині. У Чорткові загорілася порожня складська будівля на території комбінату хлібопродуктів. Вогонь охопив майже 1500 квадратних метрів покрівлі. Неподалік був склад паливно-мастильних матеріалів залізниці, тож із Тернополя туди спорядили пожежний потяг. Зрештою, полум'я загасило. Однак частина конструкції упала на колії. Довелося затримати пасажирський поїзд «Ворог» та «Київ». На фронті ворог і далі обстрілює українські позиції. Минулої доби неподалік Катеринівки противник бив зі стрілецької зброї та протитанкових гранатометів, а біля Кримського ще й з великокаліберних кулеметів. Українські військові дали відсіч і змусили ворога припинити атаки. Втрат серед наших армійців немає. Що кажуть бійці з приводу обіцяного новорічного перемир'я, знає Ігор Левинок. У нас святами нічого не міняється. У нас на даний час люди всі в роботі, в пильності. Армійці кажуть, новий рік в окопах – це коли замість святкових салютів лунають смертоносні вибухи, а замість вогнів гірлянд у повітрі світяться трасуючі кулі. Зазвичай так буває. Про чергові домовленості щодо новорічного режиму тиші солдати чули, а от саму тишу послухати тут рідко вдається. Ми також слідкуємо за новинами, але, на жаль, на собі ми не відчуваємо ніякого перемир'я. По правому і по лівому флангу дуже часто спостерігаються приходи мінометних обстрілів. І також дуже часто повідомляють по перехвату, що працює ДРГ. І тому нам на даний час, на свята, повинно повести пильність. Це зараз тут відносно тихо, але то радше впливає фактор погоди, кажуть бійці. На Донбасі хуртовини і заметілі. Спостерігати за ворогом слід у всі очі. Фактично, протягом останніх двох днів тут вже випала місячна норма снігу. Кочугури по коліна, видимість нульова. Солдати кажуть, з одного боку це добре, адже в такі погодні умови ворог менше стріляє. Втім, з іншого боку є вірогідність підходу груп супротивника. І бійці кажуть, святковий настрій – то для мирної України. Телефоном їх вітають родичі, друзі, знайомі. Не забувають волонтери. Це приємно. Завдяки нашим волонтерам, родинам, які відсилають нам посилки, подарунки, домашня атмосфера також чувствується, бо ви бачили нашу новорічну ялинку. Тобто всі з гарним настроєм, всі готові захищати свою країну до кінця. Хлопці набралися позитиву, але тут не до веселощів. Ділянка фронту на неспокійній Світлодарській дузі. На позиції пам'ятні знаки про загиблих побратимів. І ворог нікуди не подівся. Да, розслаблятися, особливо на Новий рік, не потрібно. Тому що і саме в такі праздникові дні вони, ну, проявляють свою активність. А в Івана це вже не перший Новий рік в окопах, хоча за фахом він економіст. Навіть магістр з економіки, боєць, ніяковіє, але просить передати вітання своїй дівчині Христині, яка чекає на нього і у якої день народження. Завдяки їй, підтримці сім'ї, нас це надихає, нам не мішає та ж сама погода виконувати бойові завдання. І так же само оптимізм надає. Те, що вас чекають, люблять. Ну і ми відповідаємо взаємно. З Луганщини Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Ігор Щепет, телеканал «Інтер».
Джо Байден не відкидає можливості розмови з Володимиром Путіним 10 січня. Того дня в американської та російської урядових делегацій заплановані переговори з приводу стягнення російських військ на кордоні з Україною. Участь американського та російського лідерів не анонсували, та напередодні журналісти побачили президента Сполучених Штатів під час прогулянки з дружиною Джил і запитали про особисту зустріч з очільником Кремля найближчим часом. Байден відповів, цитую, «побачимо». У Держдепартаменті обіцяють невдовзі розповісти детальніше про плани контактів США з РФ у січні. Рекордний 1 200 000 людей інфікувалися коронавірусом минулої доби. Найбільше у США. Там напередодні виявили 500 000 нових хворих. Водночас влада країни зменшує тривалість самоізоляції з 10 до 5 днів. Рішення ухвалили на тлі ширення менш небезпечного штаму – омікрон. До того ж, президент Джо Байден скасував обмеження на поїздки до Африки, де наприкінці осені і з'явилася нова мутація коронавірусу. У Європі високі показники заражень фіксують Велика Британія і Франція. Останнє з січня запроваджує паспорт вакцинації, а за його підробку загрожуватиме штраф у розмірі 1000 євро. Від масштабних повеней потерпає Болівія. Внаслідок рясних злив одразу 3 річки вийшли з берегів. Затопило щонайменше 55 регіонів країни. Наразі відомо про 13 загиблих. В епіцентрі лиха опинилися 8 тисяч сімей. Люди чекають порятунку, та поки що вдалося вивезти у безпечні місця лише 48 людей. Влада Болівії підраховує збитки. Кажуть, 400 осель відновленню не підлягають. Також втрачені 3 тисячі гектарів посівів. За нашими даними, знищені майже всі посіви в регіоні. Ми це зафіксували, коли облітали зону лиха. Всюди дуже багато води, є затоплені будівлі. Ми також втратили більшу частину врожаю, який там зберігався. Ялинки для тварин. Непродані святкові дерева знайшли своїх клієнтів у Прайському зоопарку. Сюди пожертвували 60 ялиць. Працівники їх розділили і розклали у вольєри тваринам. Комусь поїсти, а комусь погратися. Хто найбільше зрадів постріздвяному дарунку, розкаже Марина Віленька. Першими ялинки отримали слони. Дитинчата із цікавістю мацають хвою своїми хоботами. Перевірити, що доглядачі принесли у вольєр, прийшли й дорослі. Раді подарунку і тут, у загоні горил. За словами директора звіринцю, вони не єдині щасливці. Ми також даємо ялинки буйволам, бізонам, птахам і навіть гієнам. Звісно, хвою споживає не кожен, та однаково всі отримують задоволення. Це радше іграшка для тварин, аніж пожива. Новий стимул, розвага. Ті звірі, які не є суто травоїдними, сприймають ялинки як новий предмет для забави. Наприклад, жирафи використовують їх, щоб почухати собі спину. Зоопарк щороку одержує дерева, які не встигли продати до Різдва. Цього разу їм надіслали 60 хвойних красунь. Від присічних людей ялинки не приймають. Це питання безпеки. На таких деревах можуть бути тоненькі дроти, металеві гачки від іграшок, токсичні декорації чи ще щось, що може зашкодити нашим звірям. Хвоя – частина раціону 15 видів тварин. Вони споживають її постійно, решта має змогу скуштувати її тільки на новорічні свята. У другій половині січня звіринець очікує ще одну поставку. Коли в чеській столиці розберуть головну ялинку країни, гілочки обіцяють передати саме сюди. Тоді ж доглядачі влаштують святковий обід для підопічних. Також їх почастують овочами та фруктами, які містяни пожертвували зоопарку на Різдво. Марина Біленька, новини, телеканал Інтер. Рідкісні тигренята народилися у зоопарку американського Далласа. Звіринець показав у кадри перших днів життя малечі. Це дитинчата суматранського виду. Поки за малятами цілодобово доглядають ветеринари, щойно підростуть, їх повернуть мамі. У дикій природі лишилося близько 600 суматранських тигрів. І кожне народження, хоч і в неволі, зоозахисники вважають колосальним успіхом. Піца за 45 секунд. З такою швидкістю фірмову італійську страву готує робот Піцайола. Його створили американські інженери, які раніше працювали на космічну компанію Ілона Маска – SpaceX. А тепер сконструювали машину, здатну видавати 80 піц за годину. Спершу в неї опускають кульку домашнього тіста, робот її розкачує, вкриває соусом та начинкою і ставить в одну з 4 розігрітих пічок. Наступного року у Лос-Анджелесі з'явиться перший ресторан із таким винаходом. За словами його творців, придбати апарат дешевше, ніж наймати людину.
Ну і наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.